Взяти в оренду замок, зробити в ньому ремонт і запрошувати гостей. Мрія? Та ні, реальність. Команда «Україна вражає» у старовинному закарпатському містечку Чинадіїве. Йдемо у гості до сучасного феодала. Сент-Міклош з угорської Святий Миколай. Цю назву замок позичив у містечка, яке, власне, колись так і називалося. Звів його тут знаменитий угорський воєвода барон Перені. Родове помістя, а заразом і стратегічний форт. Зовсім не схожий на військовий об'єкт, такий камерний. Тепер тут хазяйнує художник, литовець за походженням з українською душею. 12 років тому Йосип закохався у це місце і взяв замок в оренду. Майже руїною. А тепер погляньте. День добрий! Доброго дня! Як добре, що ви до нас прийшли. А ми до вас напросилися без запрошення, але дуже хочемо у гості. У цей замок запрошення не потрібно. Пан Йосип – справжній вельможа. Як це? Жінка підніматиметься сходами і без допомоги? Відчуваю себе середньовічною дамою. Тільки сукні забули. А ви знаєте, що ви маєте зробити перед тим, як війти в середньовічну будівлю? Не знаю. Щось маю? Щось маєте. Забажати бажання, і це бажання здійсниться обов'язково. Тим паче, якщо воно зв'язане з коханням. Це саме кохання. Я подумала. Блукаючи коридорами фортеці Сент-Міклош, я почула романтичну історію Ілони Зріні. Тієї самої, яку у 17 столітті називали найвпливовішою жінкою Європи. Вона боронила історичне Закарпаття від австрійської навали. Саме тут, у Чинадієвому, вона зустріла своє справжнє кохання – трансильванського князя Імре Текель. Дуже багато людей, молоді пари розписуються тут і дають слово вірності один одному. Розписуються у князівській спальні. Нібито це місце ще дужче скріплює вузи. Але яка ж середньовічна фортеця без романтики і без таємниць? Господар по секрету розповів мені, що товстенні метрові стіни замку Сент-Міклош подекуди мають порожні зони. Це потаємні ходи. Ну, колись були потаємні, тепер тут двері. Так. Потаємний хід із вікном. Вперше таке бачив. Оп! І в іншій кімнаті. Власне, у замку ще ціла система підземних ходів. Чимало з них недосліджені, тому й досі зберігають свої таємниці. І ще тут багато традицій і розваг. Середньовічних, певна річ. Чого-чого, але от меча ще ніколи в руках не тримала. В жіночих руках така зброя дивиться дуже і дуже цікаво. Ви маєте сидіти впевнено і міцно. Руки ваші є продовження меча. Зараз я зроблю те, що мені дуже не хотілося би зробити. Ударте сміло. Отак і лишилось півведучі. Весело та без шолома краще не повторюєте. А взагалі, яскрава видалась екскурсія. До Чинадієвого найзручніше дістатися від Мукачевого. Прогулянка у замку безкоштовна, так ніби і справді ви у гостях. Але можна залишити подяку реставраторам. Як на мене, дня для оглядин вистачить. А як схочете дочекатися ночі і побачити факельну екскурсію, то в містечку є де заночувати. Гарної мандрівки! Покупон.ua. Розваги, мандрівки та краса. Ти можеш більше з покупоном.